Пасажирський автобус, що прямував із Кишинева до столиці України, зіштовхнувся з зерновозом. Інцидент стався у 4-й ранку 27 липня біля Любашівськи Подільського району. За попередньою інформацією, водій рейсового автобуса не впорався з керуванням і зіткнувся з вантажівкою, яка стояла на узбіччі. Внаслідок аварії один пасажир загинув та четверо були госпіталізовані. Аби зайти до автобуса, рятувальникам довелося зрізати двері за допомогою гідро- та електроінструментів.